Крыша. В эфире. Їжа. Екрани. Ближче. Смачненьке. Їжа. Їжа бурліва. Шановні, увага! Це не учбова і не навчальна тривога. Терміново принесіть до екранів щонебудь смачненьке. Адже сьогодні в цій студії зі мною кандидат в президенти України. Головний твітчер. Мій великий друг та поціновувач корисної їжі. Міша Лебіга! А треба Льоша кричати чи ні? Олексій Бурлєв! Я ж вже сказав, да, кандидат в президенти. Тупо партія Регіона, да? Головний твічер, всі стільки в тебе регалій, як ти встигаєш все? Я багато їм. Це нарешті хоч хтось сказав. Ну все, я через це і тут. Будь-хто приходить, каже, я не їм взагалі, мені оце не можна, то не можна, тобі все можна? Мені, кстати, багато чого не можна. Але я обходжу ці правила. Ну, правила, ну... А що тобі не можна? У мене взагалі колись язва була, прикинь. Бля, бать, ми випуск починаємо. Поїхали. Їжа Дурнєва, у мене язва. Але вже зараз все норм. Але вже майже діабет. А язва може пройти, ти думаєш? Ну, мені сказали, що все. Я типу робив через років 5 повторний осмотр, все вже. Як ти переміг язву? Що треба робити? Лежати в лікарні 2 тижні, похудати на кілограм 15. І все, і вона проходить? Ну, да, їсти, типу, нормально. Засовували щось тобі? Дрон, зонт. Мені, да, мені засовували раз 5, мабуть. З якої сторони? Дивись, неважливо. Ми опустимо це. Ні, через це. Через... Ми впустимо. Ага, добре. Ну, ясно. Ми можемо вирізати? Можемо. Все, спочатку. Міша Лебіга! Це просто могла би бути нова рубрика, знаєш, ти поїв салатері, і потім ми запускаємо зонт в тебе і дивимося, як воно там травиться. Як перетравилося. Оце рубрика Тимура була. Сьогодні ми тебе запросили, щоб перевірити насправді дуже потужний заклад, який на моїх очах, я вже був в Києві, тебе ще точно не було, бо ти приїхав цього минулого року. В кінці минулого року, так. На моїх очах з'явився новий такий нахабний, швидкий формат, який називається салатера. Вони, я не знаю, в них купа закладів, в них більше 10 закладів. Ну, я був. Я дуже мало де був в Києві, але в салатері був раз 2 чи 3, по-моєму. Ти не виглядаєш як, типу, клієнт салатери. Я теж. Просто... Дякую, Льоша. Блін, з тобою час так швидко летить? Я навіть не знаю. Така приємна розмова сьогодні була. Це мені кешбек? Вже? Я ж тільки купив ці джинси. Дякую, друже, блін. А ти вже ходив на дюну? Блін, я ще ні. Я дивився квитки, поки всі бабки витратив. Це мені кешбек? Друже, блін, красава. Відбий 5. Все, пішов за квитками кіно. Скільки тут? Ще гроші? Це ж я на 8 березня мамі купував пралку. Ого, скільки? Прикольно. Шановні, я знаю, що більшість з вас, якщо не кожен, купує товари в інтернет-магазинах. Але не всі знають, що можна отримувати додаткову вигоду у вигляді кешбеку від Leti Shops. Все дуже просто. Завантажуйте додаток Leti Shops або заходьте на сайт, обирайте магазин, який вам потрібен, і робіть замовлення, як завжди. Кешбек повернеться вам на рахунок, а звідти ви можете вивести його будь-яким зручним для вас способом – на карту будь-якого банку у вигляді донату або як поповнення мобільного телефону. Все дуже просто. А зараз Leti Shops пропонує гарячий, тобто підвищений кешбек в таких магазинах. Я в шоці, але в Answer вони збільшили кешбек до 8 разів. Як це взагалі можливо? Але, шановні, щоб не було зайвих питань, наголошую, гарячий кешбек доступний тільки за посиланням під цим відео. Тож переходьте за посиланням та економте на своїх покупках. Друже, ти як там? Де мої грошики?
чогось почнемо, так? Давайте тоді салатики. У нас тут і салати, і паста, і хумус, донер. Донер взяли? Я не знаю, що це. Дорога шаурма. Місо-суп навіть у нас з тартаром з тунця. Наполеон і ще дещо. Давайте, шановні, салат Цезар Делюкс можна нам внести? І салат Маріно. Міш, як ти взагалі ставишся до того, щоб стравам додають оцей преміальності через назву? Коли Делюкс, щось Диви, Цезар VIP. Я абсолютно до назви ніяк не... Я їм все, ти поняв. Мені абсолютно не важливо, як це називається. Головне, як воно на вкус. Ну, немає такого, що, типу, Делюкс, о, Делюкс. Там... Ні, ну, я... Мене просто веселить. Я пам'ятаю, був чувак такий, XL Deluxe. А, XL Deluxe. Ну, пам'ятаєш такого? Репер. Був репер, він був... Двохтисячні. Мені 3 роки, звісно, пам'ятаю, Льош. А тобі скільки років? 26. А, 26. XL Deluxe, якщо ти нас дивишся, все, в принципі. Був такий чувак, XL Deluxe, і це чувак, який себе назвав, ну, типу, він не просто... А, він одногрупник Потапа, до речі. У них була якась група з реп-уклоном, чи щось таке, вони реально. Реп-уклон? Реп-уклон. Ну, вони реперів там випускали. Вони всі якісь спортсмени там в фізінституті. І... Ну, Потап зараз зовсім не спортсмен. Ну, зараз так. Да. Ну, в 2000-х, наче, ні, він якийсь баскетболіст. Окей, так, Цезар Делюкс. Де він? Оце? А, да. А це два різних Цезарі, правильно? Це ні, це Маріно. Це давай. Ага, це Маріно. Це почнемо, так. Фу, ігроковий соус. Давай його зважимо. Ми раніше Цезар замовляли в кожному. Ух, ніхуясь, які помідори гарні. Дивись, такі шматки. Вау. Реально делюкс. А ви їм сказали, що то буде зйомка? Що вони такі свіженькі все поклали? Міш, ну. Як тобі? Ну, мені дуже подобається. А є такі цезарі, що там, як будто би, гусочка попшикала туди. А це тут дуже класно. Воно... Я перепрошую, це що означає? Попшикала? Ну, чуть-чуть кекнула. А, гусочка, а. Так, да. Ага. А тут воно прям все таке так. Лохмате, прикольно. А дай, будь ласка, віделочки нам. А оце відноситься до... Я от не знаю, до речі. Ну, давай зважимо так. Це, ну, це сухарики. Сухарики. 395 грамів, має бути 520. Тут є ще соус. 4500, бляха. 519. А салатеря, вибачте, ви в Женеві, блядь, там. Це що за точність, блядь, єбейша? Це Rolex від салатів. Ну, по ньому можна когось зважити. А що іменно, коли от я мав прийти, да. Ти вибрав єбучі салати, скажи мені. А що б ти хотів? Я тебе запитав. Хочеш поїмо шашлики, м'ясо, сядемо? Тивіки, шаурми, бургери, все. І іменно на мене ти оце? Оце. Що мені, помідора зараз пробувати? Це мене твоя дівчина попросила. Ну тут є м'яско, Міш, ну давай, ну треба цей. Ну зато він який гарний. Давай замішаємо тоді. Давай. Тут є чесноковий соус. Як ми це замішаємо? Ну чекаємо, спробуй. Ні, він такий... Та ні, ну нормально, що ми... Він дуже... Це просто майонез, по суті. Я би його не додавав. Ти ще майонез не будеш додавати? Будь ласка, дай я... Я на твою половину. Хоч чуть-чуть балдіну. Ти вживаєш майонез? Ні, якщо чесно, ні. Блін, салатера. Чого воно склеїлось все? А, ми прям до такого теж, да? Так, звісно. Ну, я согласен. Ні, ну це делюкс чи не делюкс? Ну... Грудіночка топ. Та все топ. У мене вдома помідори, я їх від холодильника віддираю отак, ти поняв? Чого? Ну, бо я забуваю про них, а тут прям дуже класні помідори. Ти, до речі, як харчуєшся? Ти готуєш собі щось, чи тобі хтось готує? Я змирився з тим, що я, ну, абсолютно це не моя двіжуха. Ну. Тратити там 2 години, щоб поїсти за 5 хвилин, і потім ще то все прибрати. Що це? Просто тьотя готує гречку там. Яку. Серйозно? Я пробував таке, мені щось так не сподобалось. Тебе приходить якась тьотя, ти з нею спиш? Ні. А, ви на цьому прийшли? Вона вдома готує. Мені а, готове? Так, да, мені зразу готово. Дивіться, що їм, ви поняли, я рішив, що щось треба нормально в себе піхати. А тьотя готовить, коротше, за гроші, ви поняли, мені привозять. Я оце на третьому прийомі піші, сука, я думаю, їбать, а що я їм вообще, блядь? А чого ти не замовляєш просто десь з кафешки? Так, типу... Я живу під лісом, угу. Там не глови, не доставки, не, ага. Не господа Бога, нікого нема там. мені типа, ну, я видумав такий план. Так, салат, давай ти скажи. Це майже найдорожче що, із того, що ми купили. Ну, Льош, ну що казати, тут помідори і... Скільки коштує, да? Ну, може у тебе якесь перепущення. 280 гривень. 269, ну правильно, так, кажи, помідори. Ну, просто помідори. Ні, ну воно... Льош, це просто помідори.
говорити. Ну це не я готував. Я це можу казати будь-що. Просто відпусти. Чуть-чуть злепшився м'ясо, але я не вважаю, що це до цього треба. А курятину ну, ти спробував? Я, кстати, не спробував. Давай бахнемо курочки. Ну, не суха, чітко. Немає. Типу, чомусь мені здається, що салат, він, типу, має бути, знаєш, якимось, типу, цілісним. А ця штука, вона наче як той бол, що воно тут все окремо. Це окремо, помідори окремо, курятина окремо, все окремо. Може, а я думаю, так зроблено, щоб ти давав соус і перемішувався все. Може, але це неможливо перемішати ні в коробочці, ні, не знаю, ну, може, в якійсь спеціальній тарі. Але самі... Що треба? Нормально по дозіровці взагалі? Оце трава. Так скільки має бути? Все. Я не їм салат, я взагалі не розумію, що це. Ні, ну по дозіровці трави нормально, якщо чесно. Почув. Да. Найголовніше, продукти якісні, свіжі, трава оця, вона дуже швидко гниє. Це саме те, що додає делюкс. Це ананас. Бля, чому? З банки, бля. В який момент люди вирішили, що ананас це щось таке надпреміальне? Це ж... А чого? Я тільки... А, ні, ні, є, прям, є. Це, є прям як так, у них є просто цезар, і він відрізняється від цезар делюкс саме ананасом. А різниця все ні скільки? 700 гривень? Ну, да. Ну, от ананас в банки. Тобі як? Скільки він коштує? 40 гривень? Я не знаю. Я думаю, в Радянському Союзі не було ананасів в банку. І, типу, там якщо... Не було, там не було, давай, ну... А, да. Ні, не то, що там персики банки були, це було, а ананасів не було. А не було. Але якщо ти діставав ананаси, ти діставав їх так багато, що міг засунути їх в салат, оце був справжній делюкс. Оце був делюкс. Але салатейра 24-й рік. Який делюкс з ананасами? Оцінка від 0 до 10, Міш. Що ти даш цьому салату? Ну він ж 10. 10? Ні. Це 10 – це цар салат. Чекай, для мене, я іноді беру салати, там, да. Там якихось півтори помідори, no. Що ти там піснули, і все, мало. Це все, що є, дуже мало. Тут подивись, скільки я тобі привозив. Згодно. Дуже багато всього, і все якісне. Оце м'ясо бомбічне. Так, бомбічне. Покажіть м'ясо. Ну це реально грудинка, я з такою карбонару роблю. Це прям така м'ясна, класна грудиночка. 269 гривень, ну це немало, але буває дорожче. Ну слухай, це салат в нормальному ресторані. Ну так, да. До речі, але тут 500 грам. 510 грам, це можна тільки це поїсти. Короче, я думаю, це нормальна ціна. Давай отже, 9. Отже, 9. 9. Бо це все-таки салати більш-менш на доставку і чисто щось перекусити. Ну так. А ціна, ну, ніфіговська. Ціна ніфіговська. 9, ми є 9. Я ставлю 7 балів, бо хочу, щоб вони розвивалися. Шановні, щороку кожен водій повинен оформлювати автоцивілку. І щоб цей процес зайняв мінімум часу, зусиль і коштів, раджу скористатись Hotline Finance. Це сервіс онлайн-страхування, який зібрав в одному місці всі страхові компанії. 5 хвилин на вибір та оформлення. І готова страховка у вас на імейлі та в застосунку Hotline Finance. Там же інструкція дій при ДТП, якщо раптом станеться. А з моїм незмінним промокодом «Дурнєв» як завжди отримаєте знижку 10% на автоцивілку від будь-якої страхової компанії на Hotline Finance. Користуйтеся, рекомендую. Ну що, зняли? На друге коло! Міш! Ага, да, що, Даш? Там це все несеться. Салат Маріно у нас. У нас була невеличка перерва, і Діма, людина, яка на 80% створена з їжі з доставки, пояснив нам, як заправляти салат. Ми дійшли до виводу, що треба соус прямо сюди заливати. І диви, які тут кабачки. Вай. Нічого себе з кабачками. А тако буде видно? Гляньте, це груша. Дуже великі куски авокадо, це офігідно. А може, кстати, ні? Може, ні, я, мені подобається. Він порізаний чи ні? Порізані. Наче його різали в грі Fruit Ninja, типу, знаєш? Так, що, ми завели огірковий соус? Огірковий соус. Ти їв огірковий соус? Ні. Ніколи я жизнь. Перший раз в житті я взагалі почув, що він існує від тебе. Ти це чесниковий, ні? Угу, підожди. Губу, блін. Блін, він нормально? Огірковий такий, так. Да. А можемо, отак, вопрос, мене дуже цікавить. Діма сміється в кадрі отак. Да. Це він наживо сміється постійно? Чи ви іноді, може, на монтажі вставляєте? Діма, скажи.
Відповідь почуєте потім. Та ні, я може кажу, та воно не так смішно, як ти смієшся, Діма. Ага. Я навіть на це сміються. І що тепер? А, так. Що? Ану. Воно просто отак. Ні, що так? Ні, правильно? Так робити треба? Тих ніхто не робить. Я... Блядь! Реально? Подякували, Дім, блядь! Це так треба? Блядь, хорош. Так може і це... Чекай, це хорошо? Так. Це я сміюся, що це що-то от ізіз. Та ні, ти що, наоборот. А знизу є там? Як та є, звісно. Боже, який красивий. Так, 382 грами. А має важити 440. Ну все. Ну 400. 400. А має 440. 10% спіжено. Салатейра, негарно. Негарно себе поводити. Міш, да. Ти пам'ятаєш, я дивився твоє інтерв'ю, ти розповідав, що ти досить довго мало заробляв, багато працював. І ти пам'ятаєш оцей момент, коли ти зрозумів, що ти можеш оцю їжу, типу кафешну, типу замовляти, яку. От ти замовляєш, і ти хочу піцу, хочу. Знаєш, що я хавав постійно? Такі зелені хінкалі. Хінкалі, вони коштують, ну, гривень 30 за кілограм. Я не знаю, на що це. А чому вони зелені? В магазі вони шпінатні, типу? Ну, типу, саме тісто зелене, поняв? І ми його, коротше, варили на пацанів на всіх. Хавали, поняв? І по всьому дому отак віяв запах. Щас буде ужасно вже. Хто хаває, вибачайте. Коли ти пельменів тако налупився, так. І чуть-чуть тако... Да, так, звісно. Амбре це називається. А оця штука, це амбре по всій хаті, поняв? Така ужасна штука. І я, коли перестав його їсти, почав просто нормально питатись, я дуже балдів. Ти знаєш, що оце з дешевих пельменів, ти настільки сильне амбре, якщо в гуртожитку вариш, воно може навіть двері комусь постукати. Це воно настільки потужне. Ти відкриваєш, воно всередину. Добре. От ти почав заробляти там, ну, умовно, я думаю, що, ну, умовно, там, штуку баксів на місяць, отак постійно, хоча б. І вже з цієї планки, там, в Чернівцях ти жив? Ну, так. Я жив в Хмельницькому. Повна масштабка случалася, я приїхав в Чернівці до друзей, пожив рік, приїхав сюди. Ну, на проценті. Так, да, так. Я теж знаю, прикольні типи. Що ти замовляв? Що ти от постійно, все, бабки є. Що замовляють люди, які перейшли з моменту бабок нема в бабки є? Слухай, я продовжував їсти пельмені. Але червоні вже. Але чуть-чуть краще. Я роли дуже багато хавав, прям дуже багато ролів. Який рол у тебе улюбленіший? Ну, філа, навірно. Така класична чи дабл чіз? Ну, хай буде дабл чіз. Я роли хавав там 3 рази на тиждень, поняв? Це вже навіть перестав. Ну, знаєш, це ж має все одно бути, навірно. Так. Я, кстати, не уверен, чи маю. Що? Ну, чуть-чуть таке щось там, типа на вихідний. Ну, роли просто, так. Да. Мені здається, більш святковий якийсь особливий момент. Ну, для мене я дуже рідко, раз на місяць можу їх. А тоді я прям такий. Ще який, поняв, сет. Там 5 ролів, так. 500 гривень так, він так. Коштував. І я таком, давай. Давай, вези. Кур'єри, отак. Я дуже лопашив роли. Треба то було тебе на роли звати, ну вже все. Так, у нас Маріно. З чого складається, до речі? Листя салату? Я показую, раптом живуть люди, які не знають, як виглядають овочі. Отже. Але не є, я навіть знаю, де. Листя салату? Авокадо, овочі. Діма, ну як ти будеш в цій могилі шукати авокадо? Стоп, а що це тунець тут? Так, це тут, бо воно Маріно, це море. Ось авокадо. Яке воно було гарне, поки ми його не зґвалтували за Діминим рецептом. Авокадо. Ну все дуже, дуже гарне все. Все схвалює, все. Схвалю, все. А от цвітна капуста? Це гамняк. Вона тут, ну, вона цвітна. Вона йде взагалі де угодно, ти розумієш? Я дуже деко ненавіжу цю штуку. Всі овочі і ковочі. Це що? І баклажани ще. Баклажан і оця капуста. І броколі ще теж. Це вони сестри. Цвітна капуста і броколі. Да? Вони такі, давай споплюжимо всім життя. Я дуже ненавіжу. Ще й жовт, чому воно жовте? Це типу оброблене? Я не знаю. Давайте я дочитаю далі. Тут овочі запечені. Фета в травах, не так, що просто фету поклали і все жри. В травах. Тунець рукола. Тут не має бути кольорової капусти. Це підкидиш. Немає за рецептом. Овочі запечені. Я запечені овочі, ну, да. І вона серед них. Тому що, якщо людина побачить, що в рецепті, ти ж читаєш кафе, знаєш, що там буде? Ну, овочі запечені. Якщо окремо написати капуста, будуть скіпати всі. Ні, цю кидати камнями. Так, приберіть це. Стоп, з печених овочів тільки капуста. І морква. Ну, такі собі овочі. І тунець. Так, тунця, до речі. Ну що,
Давай. От тобі прям типу супер не подобається така їжа? Я дуже не люблю оцей салат, оцей щось. Мені я розумію, що він дуже корисний. Кабачок, перепрошую. Кабачок, ти питав. Є кабачок? Є кабачок. Дизреспект цьому салату. Тупо три компоненти, які ти не любиш. Да. А, брокколі нема. Саме листя тобі не подобається. Якщо замість листя картоплю фрі. Балдеж. Да? Можна вмісти цього просто картоплю фрі. Ну, все якісно в них, блін. Мені просто сам цей смак, тунець і овочі, ну якось воно не дуже смачно. Ну я розумію, що комусь воно залітає. Так. Ну давай, давай. Ми потім я хотів викинути. Знаєш, чим пахне? Як у батька зі рта, типу. Із ноги можна теж дати. Коли у батька був день народження і вже розходяться всі, і ти кажеш, батько, давай, з ним народження ще раз. І він тебе цілує, отак, як капуста. Дуже схоже на очі. Так, капуста. Є люди, які такі капустки би зараз. Немає, надіюсь. Ціна. Недостача скільки? 40 грам недостача. 40 грам недостача, до речі. Ціна, як ти думаєш? Чуть-чуть заївся. Це батя цілував мене. Давай, як я думаю? Тут є тунець. Так. Це типу норм. Дорого. Да. Три види всяких овочів. Фета, соус. Ну він має бути дорожчим, ніж цезар. Ну. Давай 320 гривень. 289, ну це близько, так. Він, насправді це найдорожча позиція з усього, що ми сьогодні замовили. Далі просто будемо падати на цінове дно. Отже, оцінки, Міш. Я ж дивись, я ж маю ставити як мені. Так, правильно? Звісно. Так, я ненавіжу капусту, так. Ненавіжу кабачок, це ужас. Ненавіжу цю зелень полезну. Просто дизреспект. Давай, ну, можеш... хай буде 6, бо ну, прям якісно. Чи якісна хуйня, вот. Салатик називається. Якщо ти хочеш харчуватись, типу, корисно, мені здається, от запечені офіси, це корисно. Тунець, ну, можливо, корисно. Листя. Дуже корисно. Корисно? Ну, да. Я чув, що там сіль, щось воно не сильно, типу. Ну, окей, нормально, не смажене, добре. Листя, клас. Оце заправка тільки все портить. Якщо без заправки, дуже корисна, типу, їжа, можна хавати, і вже тільки через це будуть кубики пресу. А ми прям брешемося перед нашим? Буде, все буде. І пісню на такого виросла. Так. Ви такі сидиш? Я 7 поставлю. Я поставлю 7, бо мені не так гидко від кабачків, від цього іншого. Мені нормально. 6 і 7. Шановні, саме час поставити... Закусіння здогори цьому випуску. Довідка. Може, хтось не знає? Михайло Анатолійович Лебіга. Так. Народжений Михайлючка, Хмельницька область, 97-го року. Це правда. Український блогер та стример. Це правда. Це чисто правда. Отримав висвітлення. Мені завжди подобається, як наші редактори, вони, ну, там про тебе багато чого написано, як вони обирають найголовніші три речення. Чекай, а ви з Вікіпедії забрали? Ні, це з якихось наших баз. Та це Вікіпедії. Отримав висвітлення в найкрупніших ЗМІ України, перш за все, завдяки його рекорд рекордним збором на потреби ЗСУ, ГУР та інших підрозділів на платформі Twitch. До речі, Міш, реально, це було дуже класно. Я вже не пам'ятаю суму. А є далі? Але це прям було фантастично класно. Це люди все. Люди балдежні, капець. Дякую вам. Так, насправді так, люди, і ми теж там щось робимо, збираємо, відправляємо допомогу, і я думаю, ти теж з цим стикаєшся, коли військові, там волонтери передають військовим, і чомусь їх просять, хоча ми ніколи не просимо, запишіть відео. І ось вони стоять біля якоїсь машини, там Олексію Дурніву, ще мене там не знають, знаєш, вони таким плутаються, там щось вимені, і так видно, що їм не до того, то бах, щось там їм треба йти. А вони такі, Олексію Дурніву, дякуємо за тачку. І я, ну, 9 з 10 випадків не ставлю, то або дописую, що насправді це вам, люди, бо, ну що ми, типу, кинули клич, зібрали, змагаємось майстерності там це зібрати. А якщо ви нас не будете підтримувати в цьому, ну нічого не вийде, як ти не старайся, як ти, який ти класний кліп не зніми, який ти прикольний там хіт не придумай, ну воно нічого не буде. Тому так, ще це раз. Правда. Ще вам раз. Дякую. Дякую людям. Так, де в Лібігі вже більш ніж 287 тисяч підписників на Твічі. Я сьогодні дивився інтерв'ю, де ти сказав, що коли тебе дивляться 1500 людей, то а у тебе 300 тисяч підписників? Да. Це, типу, як? До...
Ліон, я не знаю, яке. Там диви, там такий прикол, що типа не важливо, скільки в тебе там є. Головне, скільки тебе дивиться, скільки онлайн. Понял? Ага. І типу, воно не пропорційно може бути так багато підписників. Є стрімерів, яких там по 3 мільйона, а онлайн. Типу там 2,5 тисячі. Ого. Ну це ж типу з часом, ти там ростеш, ти перестаєш бути цікавим. Але у тебе, ну вони ж свіжі. Типу, це ж тільки почалося. Зараз середній 16 тисяч онлайн. Це дуже круто. Ого! 16 тисяч! Ми дуже далеко насправді. Ми ж ютубери, вже такі старі, і типу, ми не сильно розуміємось на твічі. То я сьогодні Міші розповідав, і можливо хтось бачив цей позор, що ми колись на твіч залетіли з Вовою Дантесом один раз. Ми були п'яні, і ми 2 години не могли зрозуміти, як то запустити. А ви ще з телефону запускалися? Ми пробували і так, і через ноут, щось воно ніяк не запускалось, а потім, здається, через телефон ми запустили. Просто так, сонечко просто є, і не розказує тобі, воно тобі. Ну все, все добре. Кинули там в сторіс, ну перейшли якісь там 100 людей, мені здається, може 200, не пам'ятаю. Залетіли то дивитись, і можливо багато хто з вас не знає, бо я цього не знав. На твічі є якісь прям суворі обмеження на певні фрази. Які? Ні, ну у нас можна. Диви, я партнер твіча, я не можу то казати. А, да? Ну, навіть тут? Що скажеш? Так. Можуть... Я, а якщо то про Болотян? Ну це треба вже спілкувати. Треба взагалі, я там немає просто українських модераторів. Ага. Я думаю, твічі. Треба запустити туди свого чоловічка і бомбурити, як є бажання. Ну і щоб можна було говорити все, що. До речі, твіч, зв'яжіться з нами. У нас є. Ти пішов би в модератори? Ну, не знаю. Я би поблокував все, що там є. Так, зокрема, в липні 23-го року, те про що ми говорили, Лебіга всього за одну ніч зібрав рекордні 8 мільйонів 350 тисяч гривень за 8-годинний стрім. Чудово. Чудово. Тік-ток у тебе майже вже мільйон, або може вже мільйон? Ні, майже. Майже. Підпишіться. Блін, станьте тим мільйонним підписником. Ви... Ну, якщо хочете, мені якщо чесно. Ну, якщо є бажання, якщо. Що це 993-800? Кажу, давайте. Я так харюсь, ти бачив школьників, які просто там в школі за партами сидять, що десь знімають. Купа мільйонів людей. Є люди, в яких по 5 мільйонів. Я вже... вони... Це хто? Ну, я не буду. Аня Тринчин. Аня, привіт. Привітенька. Я просто в тіктосі, я не можу, я злюсь на тікток. Я не знаю, чому. У мене дуже по тіктоку ця стрічка. Я, типу, буває таке, прокинусь, як літня людина, прокидаюсь дуже рано, за годину до будильника. І я, типу, думаю, ну що робити? Не хочеться, буду просто заліпати в телефон. У мене немає таких проблем. То вже треба до спеціаліста. Ні, я пізніше вже після кави. І гортаю телефон, і тут, ну добре, дам шанс тіктоку. І я просто розумію, що я через 15 хвилин гортання тої стрічки, я просто злюсь. Я такий, так, я можливо бачу тих школьників, які, типу, 5 мільярдів переглядів, які просто там щось. У нас одна стрічка. У мене ужасна штука, я зранку, якщо проснусь і сижу в тіктоці хоча б годину, голова не працює далі. От ти відкладуєш телефон, і ти все, і ти вже ходиш, як в той школі, ти вже знімаєш саме. Не дивіться тікток, блін. Тікток, відмініть його. Так, і в інстаграмі 700 тисяч підписників. Чуєш, а ти зараз сказав, що ти партнер твіча. Що це означає? Ну, в мене є галочка твіча, я партнер твіча. Вони, коли хочуть щось зробити, вони дзвонять і кажуть, Міша, типу, партнер. Ні, ну, дивись, ти якщо не партнер, то, наприклад, тебе люди не можуть купити сапки. І сапки — це, типу, підписка. Платна підписка на твічі. Да, в тебе з'являється галочка, коли ти стаєш партнером, в тебе з'являється галочка. Підтримка там тебе і так далі. А люди, які не партнери, то вони, ну... Ні, ну, типу, якщо у них є, ну, типу, якісь питання, вони такі, а, це наш партнер, навіть читати не буду. Та я отримав галочку, коли в мене було 16 тисяч підписників. А це якось вони тобі, от YouTube, вони присилають оцю, знаєш, дошечку. Типу, якщо в тебе там 100 тисяч, мільйон і далі підписників. В твічі щось таке є? Є якась офлайнова комунікація? Щоб вони, типу, якийсь лист тобі, Міша, вітаємо, онборд, там, ти наш партнер.
Немає такої хвилини? Не. Не, Twitch. Нічого не дали, блін. Просто дуже приємно, типу, YouTube присилає тобі, ну, типу, посилку, знаєш? Ти, типу, відкриваєш, там, YouTube написано, відкриваєш, там, якийсь, типу, лист, там, вітаємо. Ну, це прям приємно. Мені неприємно. Що-що? Та ні, ну що, ось вони давно стоять. Це в тебе за 100 і за мільйон. За 100 і за мільйон, да. Діма, он велику. Та йому... Нема, Twitch немає, нічого не присилає, да. І в цілому Twitch може забанити тебе в будь-який момент. Якщо за, ти... за що-либо. Так, у нас далі суп. Суп? В солотері суп? Так, суп теплий, нарешті щось тепленьке. А є суп у нас там? Я так, є так? Суп. Суп називається місо-суп. Я дуже не люблю місо-супи. Я теж, насправді. А я до тебе прийшов, кажу, все, я все їм, мені да, взагалі один да. Фу-фу. Фу, майонез, ні, ой, місо-суп. листя, кабачки, світна капуста, бе, Льох, ну ви... Це не просто місо-суп, Міш. Це місо-суп з тартаром з тунця. Це слова, я 10 років тому отак читаю просто це в меню, місо-суп з тартаром з тунця. Я знаю, я це їсти не буду. Я навіть і зараз, типу, я, вони мені вже звичні. Я всю життя думав, що тартар – це танець якийсь взагалі. Так, тартарк була група. Наверно. Танок новоденького і тартарк. Він, значить, складається з бульйон на основі курки, тартар з тунця, оливки. От оливки, от їх так різати. Ну, типу, не можна покласти просто ціло. А що ціло? Оціло? Ну, бо ти її можеш встромити в неї щелепу, в щось, в м'ясо, в м'якоть оливки. Нащо її нарізати на смужки? Не, ну, кажеш, ти до... Ну, якщо такої порізати, то може в нас смак дає. Я согласен. По складу. Оливки, яйце куряче, водорослі. Хто це придумав? Давайте суп з водорослі зваримо. З піска. З піска. Зелена цибуля і насіння кунжуту. Виглядає він, ну, наче помили посуд. Міш, ну, блядь, місце суп, ну що робити? Скільки думаєш, він коштує? Я взагалі супи не поважаю в цілому. Ти знаєш, що це, що коли в дитинстві казали, що їж багато, що бріденьке, щоб... чи тобі так не казали? Казали, це повна. Це повна брідятина. Батьки, є питання. Так що я взагалі не поважаю, це просто воду з чимось п'єш, це ужас. Так, варена вода. Ну, типу... Водорослі варені. Хочеш таке? Ну, 330 мл. Це що, 330 грам воно має важити? Ні, там трошки якісь другі... Та ні, ну приблизно так. Ну, там чуть-чуть, так. 327. Слухай, ну, нормально. Ну, давай. Ну, Міш, ну це курячий бульйончик. Тут, бачиш, он тунець. Ну, ти ж любиш тунець. Тут і зелень оцяку. Воно воняє, капець. І що ми будемо? Ну, треба ж, правильно? Салатера. Салатера. Знаєте, я зараз скажу. Ну, це... Ні, оце... Чесно. Ніби такого карася отак зловив з води, отак. Отак. Ні, правда? О, фак. Коротше, салатера. Я, ну, я, звісно... Може, він такий має бути? Ні, ну, я їм місо суп смачніший, але в мене звернення просто до вас. От ви вирішили, що ви і салат у вас, і донер, і запіканка, і місо суп, і що? Ну, це от просто нащо? Бути всім одночасно. Як казав цей Лі Брюс Лі? Злив на джипі. Що я, чекай, зараз я коли питаюсь умнічити, це ужасно. Я казав Брюс Лі, я Брюс Лі. Треба знати не 10 тисяч різних ударів, а один вчити 10 тисяч раз. Так. Треба щось на щось одне налаштовуватись і бамбучити. А може і не треба, я не знаю, чи ми когось вчимо. Ну, місто суп, гамно, все. Гамно, ну просто, типу, розумієш, от є салатера, от ви називаєте салатера, ну не просто ж так. От, сала нема, да, а да, місо-суп є. І поруч зараз відкриється. Просто собі уявіть, топ-менеджмент чудової салатери. Зараз відкриється поруч місо-супера. І почне донори, салати продавати. І прочу, що вони? Ви за них зайдете і скажете, шановні, ну є якась повага. Не лізьте ви в цю, ну не виходить воно. Я не можу повірити, що хтось приходить такий салатер, ой, зараз місо-супчик, бахну. Хтось вони зробили, щоб побісити взагалі все. Так, вони виключно нам це продали. Там не було цього, так? Да? Було? Так, ну, я ставлю цій страві 3. Це
повна рубрика. А що на одиничку що тут? Просто пташку мертву принесуть, що ти скажеш? На одиничку нам прислали колись бургер. Бургер в коробці, який хтось посрав, жопу не витер і об цю коробку отак рукою. З якого це було закладу? Бургер фарм, так. Да. Ну, не було, може, паперу. Не, чесно, какашка. Ну, я не принюхався, ну так воно було, так. Да. Ну, коротше, від мене три. Ні, ну буває гірша їжа. Буває, так, да, буває насрано просто. Ну, давай, хай я дам, давай. Ну, два, я прям... Два? Ладно, три хай буде. Три? Да, я согласен. Три. У-ху! Шановні, війна триває, тому ми маємо невпинно допомагати нашим захисникам захищати нашу державу. До нас звернулись хлопці з 3 ОШБР за допомогою. Якщо ви раптом не знаєте, що це за підрозділ, подивіться їх YouTube-канал. Вони дуже багато знімають відео, з яких видно, що вони завжди знаходяться в найскладніших ситуаціях. Запит чималенький на 2 мільйони гривень. Він включає і прилади нічного бачення, і тепловізори, і активні гарнітури, і дещо ще. Запит терміновий, тож маємо швиденько зібрати цю суму. І задля того, щоб це проходило швидше і вам було цікавіше долучитись до цього збору, ми придбали ось цей класнючий iPhone 15 Pro Max в дуже прикольному кольорі White Titanium. Що перекладається як білий титан. Раптом хтось не розуміє англійську мову. А отже, правила, як завжди. 200 гривень донатити – це один лотерейний квиток. 2000 гривень донатити – 10 лотерейних квитків, тобто 10 шансів виграти і так далі. Коли робите переказ на банку з іншого банку, не з монобанку, не забувайте додати в описі до переказу ваші реквізити, щоб ми могли з вами зв'язатись в разі вашої перемоги. Також є можливість донатити на PayPal. Запит терміновий, тому ми знімаємо це відео буквально за 2 дні до виходу програми. Той час, як саму програму знімали, можливо, місяць тому. Тож долучайтесь, давайте допомагати 3 ОШБР, бо вони воюють за нас з вами. Міша! Пасту ти хоч їш, салат ти не їш, суп не їж, паста. Я 2 тижні назад сошов з ума. І я дуже заскучав за цими макаронами такими, ракушками. Поняв? А, так. За ракушками я взяв сосісок. Так. І я от так робив от цілий вечір, поняв? Потім какав тяжко, але головне процес і балдеж, розумієш? Я дуже люблю макарони. Макарони – це кайф. Так, макарони – це супер. Якщо ви хочете язву. Макарони роблять язву? Да ні, ну ти тісто лупиш, ти прикинь. Це ж теж не, ну. Я не знаю. Якщо ви їсте макарони, їжте якісь ще помідорчики і огурчики, тоді буде чітко. Добре. Ну, у нас, я думаю, тут зараз буде, я вже бачу склад. Давайте нам карбонара делюкс виносите, паста фреско. О, Боже, ні. Та вони зробили ще нову якусь херню, називається... Стоп, карбонара делюкс, там ананаси теж? Думаю, так. Ну, а які делюкс без ананасів? Ні, ну ти теж думай. Я вибачаюсь, я согласен. Так, а що ти це? Що ти, це якийсь, я не знаю, це після їди, перед їдою. Я один раз це пробував. А дивись, як тобі така задумка отака? Дуже зручно, молодці. Блін. А чекай, що отак правильно? Отак правильно. Да? Так, ну думаю так. Давай бахнемо, тут є імбірний гострий. Оце, це, я гострий, не це. А, тут по 2, так? Да? По 2, так. Да. Ні, ну так, спробувати. Так, це апельсиновий. Імбір, лимонний фреш, апельсиновий фреш. Це пити треба? Ні. Чи це бензин? Це якщо хтось нападає, можна приснути в обличчя. Да. Фу, а що це? Імбір, лимонний фреш, апельсиновий фреш. Це якщо... Мене вас... ніби лимон зґвалтував тих жук. Це якщо язва тільки починається... Не пийте. Я не буду. Якщо язва тільки починається, і ви хочете дізнатися в повній мірі, що це таке, можна таких 2? Та ні, це вони продають, та ні. Так, до речі, з приводу ціни, Міш. Це ж за гроші вони? Це за гроші. Скільки ти думаєш, оця бомба язвіна? То вони можуть платити, щоб це пити? Ну давай, 8 гривень. 59 гривень. Так. Да? Да, 51, да. Чесно? Диви, я не можу... Може це сюди долити? Ні. Ну що це пити, куди? Я не знаю. Так я сам не можу зрозуміти, Салатейро. Це в який момент просто ви вирішили, що треба це продавати? А це з перцем, здається, судячи з того, що він плаває. Значить, тут імбир, лимонний фреш,
куркума. От куркума. Ну, пить куркуму? Пить куркуму. Мед, сіль та перець. О, дивись, от ти перевертаєш її, да. Типу, як отак. Потім перевертаєш назад, відкриваєш, і воно тобі все по пальцях. Да. Я да. думаю, що це не так. Що це, типу, треба якось, типу, отак, мабуть. Чи ні? Ну, ні, воно що так буде. Це ще... Диви, камнями якимось... Воно ще сіллю, розумієте? Ого. Це та сама... Але тут ще куркума, сіль. А ми мало важити це? Ні. Це, якщо в очі потрапить, то я не знаю, треба до лікаря їхати. 59 гривень. Так. Це півтора долара, правильно? Так, ну бо там бачиш куркума. Вона, ти бачив ціни на куркуму хоч раз? В який момент люди такі, ну, створимо новий напій, там щось з куркумою можемо. Солі! Так, да, перед соль. Так, карбонара делюкс. Складається вона. Лінгвіні – це макарони. Томати, куряча грудка, мікс грибів, бекон, пармезан, базилік, соус вершково-грибний. Понюхай. Нічого, мені смачно. Нравиться? Да. Це грудинка ця припалена така. А що? Вон. Ми будемо трясти зараз? Так. Ми, наче, Тищенко поїхав в кол-центр, знаєш? Що будемо трясти? Трясти? Це хорошо, Льоша. А це попросили. Так. Хай би ми вже заляпали. Ну, ладно. Давай, да. Тряси, все, я тут. Давай. Кабачок я бачу, да? Врезки. Цвітна капуста да. я бачу. Давай, Льош. Да. Нам треба це їсти. Так, давай я висиплю. Так. Фу, так погано від того лімону. Так, да, то, слухайте, обережно з тим, бо воно реально ядовите якесь. Ого, слухай. Блін, ну гарно. Ну гарно, так. Так, ну приблизно так. 535, а має бути 580. Ну, не, тут не хватить. Не хватить. Ну, тут такий шмат ще був. Так, що? 557, а має бути 580. Ну, 20 грамів з ним. Трошки дивно. Що воно в доставку приїжджає, отаке вже, ну, типу, готове і холодне. І ти це, якщо будеш розігрівати, воно... Ну, так, да, зелень, зелень, все, да. помідорчики, все буде вже не то. Ну, виглядає бомбічески. Виглядає бомбічески і дохіра, насправді. Дуже велика порція, така, знаєш, американська. Мені смачно. Угу. Оцей соус прикольний. Дуже нравляться макарони в цілому з холодильника. Я приходив новий, коли гуляв. Було лінь розігрівати, бо вже всі спали. І трамбуєш макарони такі. Да, холодні. Холодні, галімі такі, але дуже смачні. Оце зараз така сама штука. Слухай, а в дитинстві що ти більш за все любив поїсти? Гречку. Що за гречку? Ну що ж, і в дитинстві, і зараз любиш одне і те саме? Типу, а на Новий рік ви такі, знаєш, святкові якісь страви? Мені з лососем все нравилося. Дуже люблю лосось. Ну, бутербродики якісь з цією рибкою можна картувати. Салат з крабових паличок. Ну, це ж заворот кишок, ні? Це можна отак впасти і... Так, його можна навіть подрібнити, отаку зробити смужку і... Краб. А що ти любиш гарно? Я дуже люблю м'ясо по-французьки, я постійно це кажу, я дуже люблю. Оце м'яско відбите, відбивні. Потім що там? Майонез, цибулька і сир. Ну, воно все приплавилось. Це все одне, типу? Ну, так. Да, ага. Ти що, не їв таке? Не пам'ятаю. Це, якщо мені стане погано, я родичам своїм кажу, і мене без тями повезуть в лікарню, поставте мені крапельницю з цією. Що ти кажеш? Все супер, все смачно, ціна. Ну, якщо ми просто за салат віддавали 280 гривень, значить паста, де є і помідори, і то, і м'ясо, і цей, давай 350. Як би не так, Міш. Скільки? 279. А яка... Який сенс брати салат? А де кабачок? Стоп, а що ми... Кабачок там. Ага, це оце фреско, це оце, так? Так. Це карбонара. Звичайно. Карбонара делюкс. Ну, типу, насправді карбонара, вона трошки інша, вона має бути гаряча, але це ж делюкс. А де ананаси, до речі? Нема ананасів. Що, в чому суть слова делюкс тоді? Я не розумію, якщо там в салаті були ананаси, це було люксово, ти дівчину запрошуєш, став їй цей салат, і вона тільки думала, що ти якийсь непідходящий штришок, тут вона вкусила ананасика, вже розслабилась, вже сидить, вже... Треба ставити оцінки, так? Так, давай оцінки. Ну, блін, ну, 8, 7.
Я 8 поставлю. 8? Да, я 8 поставлю. Є багато питань до температури в цілому. От це правда. Як це робити? Технологія якась. Салатейра. Чисто. Я знаю, ви будете це дивитись по-любому, і ви такі дурні. І... Ні, користуючись нагодою. Складіть дві окремі коробочки, покладіть оце все, начинку і пасту. Ми хочемо жерти гарячу пасту, або те, що можна розігріти. М'ясо, так, м'ясо, те. Овочі окремо. Киньте овочі, оцей листик, киньте навіть оцей томат, не розрізайте його, щоб він не стік. Ми що, не розріжемо? Щас, Алтера, дивіться, якщо що, це його шоу, я взагалі просто сюди прийшов. Мені абсолютно похуй, що ви робите. Ні, це чесно, якщо що, я абсолютно тут, я прийшов поїсти просто. Помідорчик не розрізаний. Все. Ми собі чик-чик його. Це розігріли. Це ж буде фантастична інша справа. А так воно не холодний. Знає. Ну що ти 8 ставиш прямо? Так. Ну, 8. Ну 8 було класні компоненти і класні макарони. Я 7 ставлю все. Так. Шановні, у нас на каналі з'явилась можливість стати спонсором каналу. І що це вам дає? Там є кілька рівнів. По-перше, ви можете дивитись наш контент без реклами. По-друге, ви можете дивитись наш контент раніше за всіх. І по-третє, всі рівні спонсорів, навіть спонсори, які сплачують всього 100 гривень на місяць, отримують доступ до ексклюзивних трансляцій наших нових форматів. Найближча трансляція відбудеться 7 квітня ми будемо в прямому ефірі відтворювати формат 5 побачень Дурнєва. Ми ще самі не знаємо, що з цього вийде, але приблизно у мене буде 5 побачень протягом трансляції. І в кінці спонсори нашого каналу зможуть обрати, хто ж з дівчат, я надіюсь, там будуть дівчата. Діма, мені не подобається, як ти хіхікаєш. Хто ж дівчат переміг? Важливий момент. Чомусь YouTube прибрав кнопку спонсорство в своєму додатку в iOS, тобто в айфонах. Тому якщо ви маєте бажання стати спонсором нашого каналу, 7 квітня долучитись до нас на трансляції нового формату 5 побачень Дурнєва, то знайдіть цю кнопку, ось як вона виглядає, через ноутбук або ну, звичайний комп'ютер. Здається, через телевізор теж не можна спонсорство оформити. Коротше, функцію додали, кнопку не завезли. Ну, маємо, що маємо. Долучайтесь, там вже більш ніж 200 спонсорів. Будемо з вами прямо протягом цієї трансляції спілкуватись, а будемо дослухатись до ваших думок. Це буде наша така маленька лампова тусовочка задля того, щоб обмінюватись думками з приводу нових ідей для нашого каналу. Дякуємо. До зустрічі! Наступна паста. Слухай, я чув, що ти прожив щось в Італії трошки. Там місяць чи скільки? Півтора місяця. Ну там вже паста, там вже паста. Ну. Там же ж все свіжі типу, ці морепродукти і так далі. От там з морепродуктами балдежні. Воно прям, ну ти прям... Ти ніби з моря п'єш, поняв? А все, я взагалі не поняв прикола в піці. Ну, типу, там ж саме прикол в тісті. Ну, те саме все, так. Я першу піцу, яку ми зайшли, купили, вона була на сті. Я в Україні не їв такої. Поняв прикола. А де це було, до речі? Неаполь був. Так, ти знаєш, що там піцу і придумали. І тому вона була дуже. Але потім, типа, реабілітація була, але. Я не поняв, чого прям. Ну, борщ. Борщ? Ну... Ні, так почекай. Ну ти, якщо ти, умовно, ти італієць, приїхав в Київ і зайшов, ну я не знаю, перший попавшися якийсь на Крещатику в кафешку. Прям перший попав. Так, ну там борщ. Ну може, ні, ну борщ, в принципі. Ні, ну я за те, що він, його тяжко, мабуть, повторити. Чи не тяжко? Може я несу, Льош? Не знаю. Неси далі. Треба більше даних. Якщо ми говоримо про пасту, я не поняв прикола. Ті самі макарони, то саме все, ті самі помідорчики, хаваєш собі, все норм. За піцу так само, я не поняв, чого так про це голосно співають. Коротше, Італію. Ну, давай так. Так, ну що? Що в нас? Фреско. Фреско, так. Зустрічає тебе отак. Так. Ну, слухай, фета. У вас є просто фета без трав? Чому вона постійно має бути в травах? А мені подобається в травах, кстати. Воно якось прикольно. Склад. Тобі не сподобається. Паста, кома. Кабачок запечений. Запечена цвітна капуста. От бачиш, тут вони розкрили цей інгредієнт. Вона тут уже не секрет. Фета в травах, тунець, шпінат, соус дижон. Це той самий рецепт, як в тому самому салаті, але замість листя – паста. Що, трошки, може, якоїсь, трошки придумаємо щось, блін, нове, чи ні?
Хвилину тому. Це Льоша, на що? Я просто. Я тебя не буду салатиру лізти. Ні, ну а що, добавити інгредієнт, все, це вже що то це. Ну, а дивлюсь. Давай трусти. Фу, вигляд ужасний. На, дивись, я не хочу, там кабачки ті літають. Не... Як люди бояться, типу, що на них якийсь паук стрибне, то ти кабачок. І балкажан дуже сильно ненавижу. Знаєш, як коту можна підкласти огірок, що він стрибне? Так тобі можна цей. Огірок? Не бачив це відео, що їм підкладають огірок? Ні. Вони повертаються і стрибають. Зараз дивимось. Ой, ти бачив? А, блін, да. Я поняв, блін. Мені нічого не показали. Класні відео. Не знаю чому. Да, не витягни, це наоборот. Наоборот? Наоборот? Чого? Отак, отуди внутрь, типа. А, ось, дякую. Так, ну що, зважимо. Я люблю таку пасту, щоб не... Метелики. Так, да, метелики – це клас. Талізі називають фарфалле. Ну, просто сказав. Рамі, я... Ти коли захочу... Це робиться в будь-який момент. 400, дякую, 467 грамів, а має бути 500, бляха-муха. 300... Ой, там же трошки базиліка залишила, але воно абсолютно нічого не важить. 30 грамів, ну так. По факту, по факту. Тобі нравився базилік просто? Ні, він смачний. Почув тебе. Слухай, ця паста реально виглядає симпатичніше через те, що вона кольорова. Дивись, тут і тунець, і все, що ти любиш. Ну і, мабуть, дуже корисна, да, ця вся історія. Ну, якщо не соус, там розписано за соус щось? Соус Діжон. Діжон, зречичний. Чуєш, ти ж казав, що тісто їсти, що можна... Я казав, що це, але я ще не казав, що я цього не роблю. Пробував, люб. Мені смачно? Мені теж дуже. Клас. Я навіть попросив. Але ти маєш розуміти, що ми просто товчемо макарони. Ні, не справа. Соус, воно все додає. Я чувствую ці аромати. Просто макарони? Ну, ти подумай. Ні, ну я тут треба підмішувати. Це не така проста паста, що ти її просто хаваєш. Тут це треба, сорти, тут треба, да, попрацювати. Все? Ні, тут треба, все, типу, комбінувати. Трошки тут взяв, трошки тут чик-чик. Погратись. Я не хочу. Бути архітектором своєї їжі. Я заплатив гроші, я хочу наїстись. Я тоді так. Салатери, вони, розумієш, вони з тобою грають. Вони, як цей фільм, що казав, гра почалась? Це як піла. А ну, сядь тихенько. Цей салат виїжджає на трикольосному велосипеді і каже гра. Їж кабачка. Їж кабачка. Поки не з'їш, не вийдеш. Слухай, ну нічого. З пастою оці інгредієнти смачніші, ніж з салатом. Я замітив, що я хавав, і мені смачно. Якщо убрати кабачки, цю всю повну, то це дуже все смачно. А у них, до речі, можна, коли ти будеш замовляти, можна сказати, типу, цю кладіть. Да? Бачиш, вони приготували всі ці інгредієнти, вони, типу, лежать на вітріні, і вони їх просто збирають, типу, цього, трошки цього. Ну, це прикольно, за це респект. І ти можеш сказати, типу, оцей кладіть, покладіть там щось інше. Тому, в принципі, смачно. Ставимо оціночку. Ну, 8, ні. 8, на, восьмерочка. Ну, це прям, да? 8-8. Міш, у нашої програми завжди з самого початку був джингл, який звучав так. Їда, їда, іди ко мені сюди. Так, ми ніяк не можемо віднайти дуже вдалий такий аналог українською мовою. Тому ми попросили наших глядачів записати альтернативні версії цього джинглу, відправити нам, і ми зараз маємо їх послухати. Так, я пам'ятаю, ви ще рік назад робили таку штуку. Так, не? Вони надсилають постійно. І я розгубився в цьому морі якісного саунду. А, от так, я думав, це заставка? Я думав, це кліп зняли про Мішу. А можна показати? Так. Так, Міш. Богдан Борода. Сьогодні їсти будем з Олексієм на Ютубі. Супай, борщі, ікра чи оселедець під шубою. Став лайк, підписку, комент, ЗСУ, донайт, негайно. Ти ж українець, точно ти ж вроді як нормальний. А що це за оригінал? Це що це за пісня? А все, да? Мені понравилось, як він сказав, під шубою.
Що він сказав? Як він сказав, під шубою, мені дуже подобається. Під шубою. Класний трек. Да, респект. Тобі присилають треки? Ну, не часто. Не часто. Мені роблять з штучним інтелектом. Ага. Міняють мій голос, ставлять так. Всякі різні пісні. Прикольно. Ну, це не завжди прикольно. Так, ну Богдан Борода, я думаю, що це непогана заявка на перемогу. Віктор Сахно. Шановні, тиша в ефірі, їжа, екрани, ближче, смачненьке, їжте, їжа дурнєва. Блін, дуже круто, ти що? Це онука. Це онука записала. Да? Вона ж зараз небагато виступає. мені дуже понравилось. Мені попередній сподобався більше, але, Міш, цей теж беремо на Олімп музичний. О, Настя Фео нам написала. Вона вже не перший раз, до речі, це робить. Настя, не втомлюється забирати наші подарунки. Якщо любиш смак у рибки, і не тільки в стравах, то дивись скоріш цей випуск, навіть якщо в справах. Ну, я сижу ще. Настя, респект. Настя. Так, далі у нас Маріна Галаган. Я чай зроблю і дурнєва врублю. Вже новий випуск на каналі. Чому? Це чому? Топ офігенських концовок. Так. Прикольно, прикольно, Марина. Далі. Skill Hunter. Їжа, їжа, без гадості та свіжа. Скоріш куштуй і все смакуй, бо завтра буде жижа. Ну це по факту. Давай ще раз. Це по факту. Їжа, їжа, без гадості та свіжа. Скоріш куштуй і все смакуй, бо завтра буде жижа. Без гадості, класно. Без гадості. Респі, я хочу це, все. Так. Я так. Візьму це собі. Мені здається, Салатейра може собі це забрати теж, бо без гадості, свіжа. Так, і у нас Сергій Бакай. І у нього навіть власний лейбл, ми бачимо. Бакай Мюзик. Лейбл прям? Бакай Мюзик. Це, ну. Дурнєва, тут завжди багато смачного і смішного. Їжа, дурнєва, тремтять виробники, як від кошмару нічного. Їжа, дурнєва, бігом до екрану неси щось смачненьке. Їжа, дурнєва, до дурні починає їжі випуск новенький. Їжа, дурнєва. Їжа, дурнєва. Їжа, дурнєва. Їжа, дурнєва. Серйоз. Ну, знаю, скажи, Міша. Ні, ну той чоловік прям підійшов серйозно. Так, це продакшн. Це сильно, як мінімум. Так. Стиль такий. Це ви не з групи «Чотири короля». А що це за група? Ну, була «Два вистріла в серце». Це коли ти ще маленький був. Я почув. Мені здається, він звідти. Ну що, Сергій Бакай, ну, типу, про за старання, ну, про за майстерність можна дати. Сьогодні всі переможці, всі. Слухайте, перший раз, я не знаю, як так сталося, перший раз всі, хто прислали нам свої роботи, всі отримують подарунки з Дурнів Шоу. Я іноді ти комусь не давав. Так, та там зазвичай просто їх там типу, більше. І там, ну, просто ну, якась херня, хтось просто щось говорить, типу. Ну, і вони не отримують подарунки. А зараз прикольно. Якість рубрики зростає, це дуже приємно. Якщо хочете взяти участь, зробити так, щоб ми зацінили ваш трек в наступній програмі, скачуйте оцей мінус, або без мінуса робіть власний. Скачати можна за посиланням під відео, так? І висилайте ваші роботи на ось цей мейл. Ми все бачимо, все слухаємо і всім висилаємо подарунки. Так, продовжуємо трепанацію Салатейри. Хумус і два донера. Блін, ну дуже прикольно. Так, красиво. Це я, блін? Це ти. Ви що гоні? Да. Це ви щось на фотошопили, блін? Так, це ти. Клас. Вони написали їж. Чекай, а це що, торчить уже в цей? Так. Да, движуха. Угу. Та вжити протягом 2 годин можна. Блін, дуже красиво. А це, подивись, яка коробка.
Ой-ой-ой, слухайте, салатера, ну упаковка. Ну, реально модно. Ну, це вже ти тут. Це я. До речі. Але вона кисне. От бачиш вона? Типу мокра? Мокра, да. О. А так і будемо їсти тоді, блін. Можна отак. Ого, блін, Льош, Олексій. Щоб він какнув в рот. Ну, ладно. Та потім. Коробка дуже класна, але треба трошки поліетиленом заізолювати, щоб вона не протікала. І мене здивувало, що протягом 2 години. Вони прямо написали про воно розкисне. Типу, воно з цим пов'язано, я думаю. Так, перепрошую, воно було. Дякую, Олексій, ти нагоняєш апетит. Воно було симпатично, привабливо. Було класно. Так. Дякую. Це називається хумус. Ти як по хумусам взагалі? Мені подобається дуже, так. Да. Серйозно? Конечно, ти фанат хумуса? Ну не фанат, ну норм. Ти єврей? Ти араб? Ти мусульманин? Ти я просто католик? Жру все. Міша, ти я не жру Міша, все. Послухай мене, ти не жру. Я завжди думав, що я жру все. Міша, ти не те, що не все. Є люди, які кажуть, я жру все, окрім огірків. Ти не з тих людей. У тебе я там перелік. Ки, баклажани, зелень. Що ще? Капуста. Капуста. Поїхали. Так, це два різних, так? Я правильно розумію? Так, два різних. Давай твій подивимось. Є десь надписи, що це? До речі. От зверху. Chicken fish tuna, а вони мали помітити, але вони не помітили. Ну тут щось написано, дивіться. Тут може це ми, дурочки. От, має бути або фіш, або розбів. Почекай, тут що? О, в мене фіш зазначений. Значить це розбів, правильно? Халим це перший? Так. Давай зразу. Давай. Тут, бачите, отакий дуже зручний клапан, дивіться. Боже, наче айфон новий купив. Типу, дуже приємно. Ну, ти ж знаєш, звідки це взяла? Та знаю. Ну, хорошо. Норм? Да, пахне смачно. Отже, має він важить 270 грамів, а важить 260. Все от потрошечки. І собі заробили? Але менше. На Ламборгіні? Так. Їдуть. Як ти купив? 10 грам на шаурмі. Не докладав трошки м'яска. Що там всередині? Лаваш. Пастрамі. Ти знаєш, що таке пастрамі? Ні, чесно. Запечене м'ясо. Маринований огірок, мікс салату і кіноа. Там кіноа. Ерінги. Ти казав, ти знаєш, що це? Гриби. Гриби-ерінги? Ні, ну ти знаєш ерінги? Ну, я типу, не немає такої чи такої. Щас би ерінгів? Абсолютно ні. У мене є таке, що, блін, щас би не ерінгів. Не ерінгів. Тут ерінги. Тим більше в шаурмі. Зараз у мене ото. Альона, а от ти не можеш їсти гриби. Ерінги теж не можна. Це справжні гриби, це вони так. А звідки? Що це? В який момент ерінги прийшли? Ну, типу, я знаю гриби, вєшенки, я знаю шампіньйони, білий гриб, лисички, рядовки, сироєшки. Ерінги жодного разу не були тут. Я загуглю, мені давай, дуже цікаво. Що за ерінги? Як вони? Ерінги. Поки Міша гуглить, салатейра. Лешенька, що ви тут? Порновідео онлайн безплатно. Скинь мені посилання. Це да. Платіть. Ерінги, так? Так. Гриб. Так. А, ну слухай, це оце. У мене в спортзалі колись в Маріуполі таке виросло на вікні. Виглядає отак. А що там написано? Гриб з родини плевротот. Плеврот. Дякую. Дякую. Деяким дівчатам подобається. Що значить деяким? Ну, це хорошо, не берем. Ну, Ерін, з вами. У нас є довідка. Наша редакція провела титанічну працю і написала ось що наступне. Салатейра – це міжнародна мережа здорового харчування. Це фастфуд здорової людини. Салати, пасти, сендвічі, супи, равіолі, напої та десерти. Зараз в мережі Салатейра 18 ресторанів, з них 5 за франшизою. Це 500 працівників та 2,5 мільйони відвідувачів щороку у Києві, Дніпрі та Одесі. Перший ресторан – відкрився в 11-му році, тому я пам'ятаю це, в Скаймолі. Точно, в них ще були якісь по сусідству бургери чи щось, пам'ятаєш? Вони намагалися ще одну мережу створити з м'ясом. І вони його закрили потім, щоб вона не пішла. Слухай, там написано, що равіолі є в них. Так? Да? Льош. Ти ж пасту вже поїв. Які равіолі? Да, от це? Я їхав, ти міг взяти равіолі, а взяв оце, Льош? Ще й пальцем пробив мені. Олексій, ну йомаю. Ну, не тобі. Так, давай розріжемо цю красу. Слухай, ну, виглядає симпатично. Це на грилі, вони присмажили. Слухай, ну, мені прям подобається, як виглядає. Ну, що скажеш? Ти шаурму любиш? Дуже. Дуже? Да. А це тобі? Ні?
Одностіжі не було? Ні, ну диви, я викупаю, що краще з'їсти таку шаурму, чим оце там до соуса, м'яса багато і так далі. Тут хоча б все, ну, навірно, корисне, надіюсь. Бо якщо воно не корисне, то дівчина приймає себе саме. Я зараз саме Елінг жував. Ти уверен? Да. Це правда, Леша. Ні, Елінг. В цілому. Слухай, мені сподобалось, я не знаю. Так, якщо. Ні, класне м'яско. Подивіться, от я хочу дістати вже, давайте трохи розберемо його. Яке... Це в натурі шаурма здорової людини, якщо будемо чесними. Подивіться, яке м'ясо. Воно, типу, розовеньке, воно, типу, прикольне. І воно якесь, ну, може, не дієтичне, бо тут є, типу, такий жирненький шматок. Но воно прикольне, воно якісне. Слухай, я здивований. Типу, за смаком мені теж шаурма більше подобається. Така зла ріка, я прям люблю. Щоб оцей білий соус. І також коли ложку оцю. Так. Ай. Я зараз умру, Льош. Ай. Друзі, ваш організм по-любому скаже, ну, вам дякую за те, що ви оце з'їли, я думаю. Якби ж якийсь оцей соус убрати. Угу. Тут лавашик, м'яско, ну, чітко. Так це що, реально виходить пекешна їжа? А як оце м'ясо? Ну, по-страйно, запікається, так. Да. Запікається? Угу. Таке запечене і розове таке? Угу. Думаю, так. Ну, хорошо. Скільки за таку шовуху? Ну, щоб знати, скільки стоять еринги ці. Еринги? Да? Да, ти шо? Гриби оці? Та ні, ти шо? Я навіть, ну, еринги там не обов'язково, можете прибрати. Ну, давай, може, 265 гривень, наприклад. 169 гривень. Так я би лупив би таке. Ну, нормально. Конечно. Важить 270 грам. Це нормально. Ми зважили на 260. Да, взяв собі якийсь чайок, взяв це, попив, поїв. Оціночки. У мене сімірочка. Давай 6. Давай 6. 7,6. Хумус важити не будем. Бо не получиться, Льор. Ти пам'ятаєш момент, коли ти перший раз пробував хумус? Це було не так давно, це було пару місяців назад. Це було це свято, де пісюн. Олексій. Як це сталося? А ми пішли прямо в єврейський ресторан. І такий хумус? Так. Да. І принесли, я дуже кайфанув. Що за ресторан? Дядя якийсь є. А, любимий дядя. Любимий дядя, да. У них, до речі, так, такі єврейські там прикольчики всі, типу, в них східні такі. Ну давай, ти бачиш, що ти нещодавно пробував хумус в класному дорогому закладі. Там, де я пальцем ковиряв, то з іншої сторони візьму. Я тільки там і буду брати. Я от не розумію, що вони оце зверху присипали. Нут, морква карамелізована, тахінна паста, лимонний фреш, цукор, сіль, часник і зіра. Не таке часто, що погано перебита паста. Вона погано перебита і вона якось загалом не смачна. От я не знаю, я люблю хумус, але коли він більш такий ніжний, і... Вибач, в мене в носі шаурма. Нічого, мені... це їжа дурню. Я їв вже швацю і вдихнув, і воно мені... Коротше, як тобі хумус? Не смачно мені, я не знаю, просто не смачно. Я люблю хумус. Може, із-за того, що ти його хаваєш просто так, отак? Все одно, він якийсь, ну просто... Він погано перебитий, це факт. Типа крупні. Угу. Поним? Так, так. Наче зі шкурками якимось. Угу. Оцінку? Я би поставив за цей хумус 4. Ні, ну 5. Да? Да, думаєш. А той хумус, який ти їв, 10? Ну мені нема чим зрівняти, бо я тільки там їв. Тепер я зрівняти цим. Ну в цілому, я не експерт. Ну добре, 4-5. Угу! Шановні, ну саме час після такого чудового хумусу подивитись рубрику «Що скаже Тимур». Yeah.
Міш. Я, блін, Льош. Я вибач, що ти це побачив. Нічого страшного, мені понравилось. Тимур бомбічний тип. Тимур, так. Ми преодолели просто шалений тиск людей з коментарів, які просто вимагали, шантажували нас, щоб ми прибрали його. Але, але Тимура дядька продовжує сплачувати за нашу студію, тому... Побуду ще трохи. Ну що, у нас залишилось коробка галерея, вони це називають. Донор фіш, який складається з лавашу, загинає пальці. Мікс айсберг і кіноа. Ласось, як ти хотів. Огірок, соус чесниковий, вже відомий нам за іншими стравами. І запечений перець. Ну, непогано. Непогано звучить. По-моєму. Давай тарілочку. Це ж в них, вони, напевно, самі роблять оці коробочки, да? Ну, ні. Виробник якийсь. Ні, ну я, ну, але... 207 грамів, а має бути 210. Ну, нормально. Давай цокнемося хоч чимось. Давай. В цій передачі. Слухай, ну що з лососика небагацько. Пахне, знаєш, чим пахне? Цезарем. Ага. Да. Тим, да. Неделюксом. Мені дуже нравиться. Бля, мені просто не знісно. Не слухай, ти нікого, це бомбічне. Як це можна їй? Офігеть, це дуже смачно. Воно ще тхне цією рибою. Це чесно, ти не орєш? Ні, чесно? Чесно, лососик бомба. Кошмар. 10. У мене, ну не знаю, я 5. Це просто під твоїм тиском, Міш. Якби я сам тебе тестував, це було б мінус 2. Ще забрали б з чогось хорошого. Бачиш? Що? То, що він чорний з боку? Сухий. А, завітрений. Бачиш, чорний, завітрений лосось. Ага, реально. Ах ви салатера. Несвіжий лососик. Смачно? Ні. Ні, скажи, ти, мені супер. Ні, диви, мені супер не смачно. Мені подобається просто лосось. Тут не такий якийсь соус. Який тут соус? Огірковий. Да? Так. Щось зі мною случилось під кінець. Мені подобається прикольна штука рибна та все. Ну добре, то що? 10. 10? Серйозно, 10? Ну хорошо, 9. Хай 9. Буде 9. Ну. Я сказав 5. 4. Я відчуваю, що цей лосось, він якийсь не супер... Він галімий, це правда. Ставлюсь отак, знаєш, дуже, дуже обережно. От мені м'ясо будь-яке посмаж, типу, буду хавати. А рибу, от воно, якщо трошки нижча якість, ніж треба, от, не знаю, може, може воно якось спорчене, десь полежало, я не знаю, як пояснити. Все, я не буду то їсти, воно мені тхне. Краще просто хліба поїсти з майонезом, чим таку рибу. Я бачу, ти бачив, я чекав фух, там обвітрений. Обвітрений, так. Будьте обережні, коротше, з лососем. Може нам так попалося, а може в них насправді, типу, не кращі поставки. Бо знаєш, як суші, от насправді, прийдеш в якусь сушію або там якусь таку народну, типу, стандартну масову сушину, і там буде такий лососик. А потім береш якийсь ці ніндзя, він такий прям, одружись на мені, такий, знаєш. Я провалив, все знаю. Я прям в них отак, як рибка в них. А ти оцю ікру не мічиш потім? Тобіко. Хай це залишиться вже за кадром. Вони його ховають, типу, в цьому лаваші, але в них є салат, куди вони додають той самий лосось. Я вам кажу, в них система, що вони з вітрини беруть той лосось. Він просто лежав. Можливо, типу, страви ці дорожчі, типу, з, до речі. Скільки ти думаєш, він коштує? 195 гривень. 169 так само. Дивно, небагато, наче. В всіх ресторанах страви з рибою дорожчі. Ну, типу, з лососем. Ну так. Ну добре. Що у нас залишилось? У нас залишились насолодки. Солодкий стіл. Міш, ти в школі вчився? Ні, ну може ти там в технікумі одразу. Ні, я вчився в школі. День рождення робили у вас? Так. Оце приносив щось так, туди? Так. 2,5 конфети оце? Так. Ні, а там всі приносять коли, да, з дому трошки. Да. І типу, і треба з'їсти щось не своє обов'язково. Ні, у вас було таке, що в тебе день народження? А, і ти приносиш на весь клас конфети. Було таке чи у вас? Ні, конфети ні, я не пам'ятаю, якщо чесно. Вже. Або торт, наприклад, ріжеш всім. Ну, можливо, я чесно, от я зараз щось сказав. Я пам'ятаю, що ми приносили чомусь оці напої в пляшках солодкі. Ну, типу, якісь, крім сода. Хтось приніс юпі, типу, я пам'ятаю. Я такий, юпі на день народження? Це я пам'ятаю. А у вас як було? Ну, треба було щось принести в школу, якийсь кусочок, то або ці. Ну, типу, дохера торту треба було. І знаєш, що я вспомнив? Що на солодкому столі, коли ми пили кока-колу, ми цокались. Звісно. Було у вас теж така штука? Там було 50 грам. Офігітельна школа. У нас Даня до минулого року думав, що солодкий стіл, він має бути з торта зроблений. Саме стіл. І ми йому кажемо, у нас буде корпоратив, спочатку бухнемо, потім солодкий стіл. Він такий приходить, де? Не, чесно? Ого! Я кажу, Дань, ну... Проспіть, блядь! Добре, добре, що роботу знайшов. Так, що сказати? Це Наполеон в банці? Це Наполеон в банці. Виглядає круто. А банку треба віддавати назад? Ну, тоді це однозначно. Це фантастично, так. І бабуля зацінить. Це фантастично, ти сказав? Так, ну бо... А ти не з ДНР, случайно?
А звідки? Я з Маріуполя, колосально. І фантастично. О, а він одразу, він в ньому наче джин сидів. Ох, як він пахне, так. Льоша. Да, я хочу отак, знаєш? Ну, мені на побачення потім. Почув. 115 грамів, але ми не будемо його руйнувати. Який в тебе улюблений торт? Медовик. Хтось готує у тебе в родині для тебе медовик? Ні. Ні? А як ти? А чому він улюблений? Ну, я купляю його завжди, мені подобається. У мене колись мама мені готувала бісквіти. Ти знаєш такий бісквіт, він готувався, по-моєму, в мікроволновці? Так, шоколадний. Да. Ну і ванільний можна, блін, теж. Я не знав. І вона готувала і приносила, і таку згущенку поливала зверху, і все. Я балдел. Бачиш, як я добалделся зараз? А ти був худенький колись? Я був жирний, був худий, був жирний, був худий. Ти не міг приділитися, чи що? Да. Мене кидає сторони в сторону, пані. У мене преса, кубики були, по-моєму, все. Є фотки? Да. Преса? Просто. Ну, я 70 грамів. Просто фотки. Так, ну що? Він так виглядає. Він щось і хрустить. Я не такий люблю. Я люблю, коли він дуже мокрий. Наполеон, він має бути як піся. Ну, хорошо. Він... Наполеон має настоятись, я думаю. Так, а вони ж, мабуть, роблять зранку, чи ні? Але він вкусний. Ну. Ні, ну він вкусний, але він просто є люди, які такі люблять, хрумкий. Ну, крем дуже пухкий. Є така штука? Пухкий – це як? Ні, хрем смачний. Чи це називається нежність? Ну, чекай. Масло вершкове, мука, вершки, сметана, молоко згущене, яйця курячі та ванілін. Ну, наче як мама. І знову ви все запхали, чого не по окремо це все так. Нам приїхало. Так. Мінус. Так, мінус. Мінус бал. Ні, ну упаковка прикольна. Оце печиво я не люблю, воно прям сухе. Це бачиш? Печиво? Слухай, ну прикольно, якщо ти отак любиш, ідеш на роботу, біля тебе салатера, да. Ти зайшов зранку, взяв кофе, взяв оцю баночку. За 100 гривень, а. 119 гривень за Наполеон, ну ви думаєте, 200 гривень паста коштує. Міш, ти кажи, я вже не знаю, я заплутався. Ну 8 хай буде. Я не можу поняти, що це, Міш, прослойка оця, що це? Це печиво? Тісто, типу, да. Вони накрамсали то тісто, воно, типу, як два шари того тіста. Воно смачно, але це не Наполеон. Так, воно, так. Типу, а-ля Наполеон. Да. Давайте 7 хай буде, да. Согласен. 7. Я ставлю 6, бо я розумію, що комусь може це дуже подобатись насправді. Не так, як оцей рол з рибою, то точно нікому не сподобається. Так, Льошенька, мене, по-моєму, після того тунца трошки розриває середину. Давай на бистріше. Останнє. Що це? Запіканочка. Сир, крем-сир, крупа, манна, яйця, цукор, сир маскарпоне, вишневий топінг. Звучить дуже класно. Вау! Офігеть! Це красиво. Я зараз трохну цю крупу. Да. Дай тарілочку, зважимо його швиденько. 246. Плюс соус. 300 грам. Все чітко. 310 навіть. Отак. Оп. Ой. Оце можна навіть на двох взяти, знаєш, десь кави попити з колегою, з дівчиною, з другом. Якщо у тебе бойфренд. У нас різні люди дивляться. Я поважаю. Одобряємо. Да. Це Олексій. У мене якийсь привкус якийсь пластиковий. Це в руках не було. Привкус дуже дивний є, так. Реально. Діма, треба допомога. Наче якимись ліками чи щось таке. Я думаю, що це привкус якогось із сирів цих. От ти понюхай отут. Ні, я прям відчуваю якимись ліками. Дім, ну все, блін. А треба не нажертись, а... Дмі... Сука. Ну, ще поліцію вести. Ну, Діма, ну скажи, нема? Зрештою, скаже, в кінці немає. Ні, подумай ще. Почув. А ти пам'ятаєш, що тут щось не так? Да. Ну, які? Не лиги! Нема нічого. Смачно. Нема цього присмаку? Слухай, вже нема. От Діма сказав, і в мене нема вже. Все супер! Так, 149 гривень коштує запіканочка. Виглядає класно, подається, шикарно. Шикарно. Не прилипло за стіки. Присмаку ліків нема. Немає абсолютно. Чому про це говорили взагалі? Друг з'їв. Все. 9? Сімірочка! Так, ну що, час підводити підсумки і виставляти фінальну оцінку салатері.
Шановні, сьогодні, як і завжди, ми розігруємо одразу 9 футболок із Дурнів Шоп. Для того, щоб взяти участь у розіграші, необхідно виконати декілька простих дій. По-перше, вімкніть цей випуск ще раз. Знайдіть момент, який сподобався вам найбільше. Зніміть його на камеру свого телефону або зробіть захоплення екрану. Як кому легше. Викладіть цей відос у себе в сторіс або в тіктоці. Зазначте мене та нашу сторінку Дурнів Фан. Речі в тіктоці вона тепер теж є. Все, виберете участь у розіграші. І цього тижня футболки за відео в сторіс та тіктоці отримують ось ці люди. Також гарною традицією стало давати футболки за творчий підхід до створення сторіс та тіктоків. І цього тижня футболки за творчість отримують ось ці люди. Також ми розіграємо футболки серед тих, хто дає джамали та не користується інстаграмом та навіть тіктоком. Для вас, шановні, все ще легше. Необхідно підписатись на наш канал в ютубі, натиснути на дзвіночок, натиснути на закусіння здогори та залишити будь-який, але бажано з 10 слів коментар. Нові правила є, це не я придумую. І цього тижня футболки за коментарі з 10 слів отримують ось ці люди. Вітаємо! Вітаємо! Оціночна комісія принесла мені документ, підписаний, ніким не підписаний, просто тут порахували бали і все. Що ми їли? Ми їли салати сьогодні з тобою, був і Цезар Делюкс, і Маріно, і пасту, хумус, донір з розбігом. От що тобі запам'яталося, от ти бачиш зараз перелік перед собою найбільше, от що таке, типу, Льох, от дякую би тобі, всім хлопцям, глядачам, що була можливість... Ні, щоб так, нічого абсолютно. Нічого. З лососиком? Прикольно. Ага. І, ну, дуже прикольно Наполеон, напевно. Наполеон із лососиком? Він прикольний, да. Ти будеш їхати в машині зараз думати, хто був Наполеон? Льош, буду їхати і думати, якби не накласти час на той сидіння. На Ауді. Так. Отже, оцінки. За результатами нашого голосування і оцінок, заклад Салатейра набирає 65 балів. Угу! Зі 100 можливих. У минулій програмі ми тестували заклад Чорноморка, і вони набрали 60 балів, якщо я не помиляюсь. Тому, Салатери, ми вас вітаємо, ви трошки краще за Чорноморку, але саме... В цілому, то, що я казав за кабачки, за то все, забути, це корисна штучка. Лучше їсти то, чим щось гімняне, правильно? Так, все то правильно. То я така людина, ви не беріть приклад. В цілому, норм? Норм, 65. Ну і норм. Так. Міш, ау. Подарунок тобі даруємо з Дурнів Шоп. Там футболка, яку ти надінеш, якщо все ж таки не зможеш доїхати до свого унітазу. Дякую. Так, ну і шкарпетки, на яких написано «кохать», щоб твої ніжки відчували любов. Дякую, що завітав. Дякую вам. Це був Міша Лібіга. А це Льоша Дурнів, йомаю. До наступної їжі! Па-па! Був по ділах, блядь, походу з'їв щось не так, пізда. По навігатору показує 30 хвилин, а я чувствую по внутрішніх часах, що ну максимум хвилин 10, блядь. Блядь, ать морозить нахуй, я мігаю, блядь, їду, блядь, це пізда. Я в машині в бутилку ще не какав. Червоні світлофори відчуваються зовсім по-другому, коли... Коли ти в ніякій ситуації, блядь. Так, я трошки розбираюсь в цих желаннях какать і так далі. Розкажу вам, що вам допоможе в цьому. Є всього 4 волни. 4 волни, коли кажеться, що вже все. П'ята волна – це буде вже добрий день. П'ята волна – це буде вже ну, плюс одна класна історія, плюс один позор, плюс одне об'яснення потім перед людьми. Ви поняли? Є всього 4. Якщо ви почувствували, що 4 рази волна вже була, п'ята, бережіть себе. Ніжа, дурніва, бігом до екрану, неси щось смачненьке. Ніжа, дурніва, до дурні починає їжі випуск новенький. Ніжа, дурніва. Ha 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 ha